Привіт, друзі! On our chilling в ефірі, і сьогодні їдемо кататися. Кататися. Знову ж таки, я проклав маршрут в комуті. Не знаю, побачимо. Має бути доволі цікава катка, але є одне невеличке але, і це але буде кілометрів десь за 10. От мені цікаво, чи буде це але, чи не буде. Поїхали, подивимося. Класна дорога, апхіл. Ненавиджу апхіли, але розумію, що без них нікуди. І, до речі, щось тут досить жвавий рух автомобілів. Не знаю, чому так. Дорога начебто як не популярна, але ось так є. І ось так з іншої. Ой. Фух. Ножки забилися. Це є кільчик. Фу, не люблю обхили. Стежка до села. Не сказати, що ідеально рівна, але асфальтована. Ям нема. Вон латка з цементу зроблена. Вітер, найби свиснув той вітер, який він сильний. Настільки сильний вітер, що місцями майже зупиняє. І я от зауважив таку річ, що після дощів вітер тут, ну, просто пекло якесь. Після дощів тут просто вітер, він видуває з носа і здуває все. Ну, але знову ж таки, це якраз тому тут і знаходяться вітряки, які акумулюють купу електроенергії. Не дарма вони тут так і стоять. Взагалі тут погода, ну, дуже якась така незрозуміла. Ну, щоб ви розуміли, липень місяць на дворі, та? А я їду в куртці і в сорочці, бо холодно. Холодно! До речі, а ось це поле з ріпаком. Достигає вже ріпак, або вже достиг, я не знаю. До речі, те, що я казав, ландшафтний дизайн, як прям от фетиш на рахунок того, щоб дерева мали бути гарно підстрижені і так далі. Дякую. Мене дуже обережно обігнав автомобіль, бо побачив, що я з одною рукою знімаю на камеру їхнє село. Ось такі будиночки є. Сучасні, круті, класні. Ну, є, звичайно, і старіші. Ось вам типове село. Трактор на номерах запаркований. Ось моя перша локація по дорозі. Я не перестаю милуватися польським костелом. Кожен з них завжди інший. Хоча би здавалося, начебто все мало бути однаково, але ні. Сьогодні там служба, тому я зайти не хочу, не можу на територію. От. Але я попав так просто, що в них служба зараз починається, всі люди збираються. До речі, на рахунок берези. Вони, я помітив, завжди з неї гонляться ось так. Зрізають верх, і вона така в них вся, як би то сказати, в ширину росте. Додолу. Це явний натяк, москалики. Додолу вам, додолу. Покидаю я Бжецин, чи Бжезин. Їду далі. А далі. О, це ж так треба. За 100 метрів у нас інше село.
100 метрів інше село. І от, ну бо інше. Отак. Я у нас такого ще не видів. Ріжево. Ріжево і заїхали в інше село. Отак. Села в Польщі це... Ой, щось чимось, направду, бо... Ух ти ж, який форт пікап там стоїть. Старий-старий, хата, дивіться. Ух. Та заможна людина, видно, якийсь дуже заможний фермер. Кожен по-різному робить собі доми, але насадження зелені мають завжди бути. Якщо немає зелених насаджень, то явно щось не те. Ось такі от поляки так живуть. Так живуть, так можуть. Бо не крадуть в них в таких об'ємах. І люди мають можливість заробляти. Я на карті був, знайшов ще одне, один костел. Це, щоб не здавалося вам так, що в Польщі все так круто, в Польщі все так ідеально. Ні, не все ідеально. Ось вам зруйнований костел. Дуже зруйнований, я би так сказав навіть. Власне, таким зруйнованим я його на карті і бачив. І не можу зрозуміти, чому. Дивіться, от квіти посаджені, викладена бруківка, типу обгороджена як клумба. А всередині, ну зайдемо всередину, подивимось. Всередині столик, брама, причому брама. Дуже навіть достойно. Столик, лампадка. Сюди ходити не буду, не знаю, що тут робиться, що він відбувається. Ну ось такий ось костел, зруйнований. І відновити, я розумію, чому його важко. Тут стіни метр в ширину. Метр. Ну і я не знаю, чи є сенс його вже відновлювати. Там тріщина, там тріщина, там кут тріснув, тут тріснуло. Шкода, мабуть, гарний був би костел. Йдемо далі. Пальна дорога змінилась на ось таку. І ось їду прямісінько в полі. Невідомо чому і невідомо мені для чого, але тут є вишка. Я не знаю, як це, то не є оглядовий майданчик, це однозначно. І бетонка. Ота бетонка, без неї нікуди. Краще би, ау, було би, як було, пісочок, гравій, камінь, ну але не бетонка, ай. Я знайшов дорогу до озера, ось таку. Куди я нею вийду, дуже сумніваюсь, що до озера. Але було би непогано до нього попасти. Але, ось так, ось так. Так, хмарка чорна, начебто, мене минула вже, ну там буде капець, там буде так сильно, моцно. Гарна чорна хмара вплиє, добряче, дай Боже, щоб я в неї не потрапив. Шанси добратися до озера нуль. Ось це і... Аж он там. Це по суті висока трава і очерет. Метрів 10 очерету, метрів 10 високої трави. Стежки нема. Коли я навчуся вибирати нормальні маршрути до нормальних локацій. Хоча з іншої сторони
Хто сказав, що тут погано? Єдине, що мені, напевно, доведеться тепер петляти. Дивіться, що туди, ось туди, і потім туди, туди, туди. І це все по відсутній дорозі. Що поробиш? Бляха. А так хотілося на вас. Сказати, що я розчарований, це не сказати нічого. Йду і вже певно хвилин 10. Злюся, як я так не потрапив до озера. Ні, ну я бачив, де є 100% заїзд, ну але туди їхати майже 20 кілометрів, а сюди було 10. Плюс Google карти і комут сказали, що є підхід до води, що є стежка. Ну, принаймні така типу повноцінна, що можна заїхати авто. Не можна. Нема. Заросло. Ось, ось це озеро вже. Ось це вже є озеро, тому що тут вже мокра земля, і вона достатньо мокра, щоб навіть по дві сторони ріс очерет. Тому, типу, та, я злий. Я злий, але що поробиш. Рахунок того, що я казав, що поляки працюють неділя, а складають фасолю на городі. Запитався, чи є підхід тут до озера. Сказали, о, ні, каже, це тобі треба було їхати наліво, а не направо. А потім ще наліво. А каже, от тоді би ти добрався, там, каже, цілий пляж є. Там красиво. Я знаю, що там красиво, туди 30 кілометрів їхати. А я стільки ще не приїду. Бляха, кручу отаке. До речі, мікрошифт. 8 швидкостей. Хватає. Ну, їду, як бачите. Пішки не йду. Підйом. Хватає. Традиційна рубрика «Я і костели». Ще один дуже старий, видно по ньому вже витрісканий, величезні камені в основі, домурований червоною цеглою. Зараз його об'їдемо, глянемо, наскільки він гарний. До речі, я зауважив, біля кожного костелу дитячий майданчик, біля кожного, кожнісінького. Нема такого костелу, де би не було майданчика. Простенький, невеличкий, але майданчик. О, центральний вхід до костелу, там швидше за все ще йде служба. Там по селах малі вулички. Але знову ж таки, дивіться. Ага, все, приїхали. О, хто чуть не впав, я чуть не впав. Thank you.
добираєшся додому, взяв тільки що невеличкий обхильчик, дуже маленький. Щось його би навіть обхилом не назвали. Ну для мене то обхил, я не шосик. Я донедавна був МТБшник. Так, трохи забрикався. В цілому каткою я дуже задоволений. Дуже. Природа прекрасна. Поля прекрасні. Побачив, як в інших селах живуть поляки. Ну, молодці, молодці. Вони мені нагадують бджіл. Знаєте, вони працюють. Працюють цілий сезон. А потім отримують мед. От, от так мені нагадують поляки. Працюють, працюють, працюють. А потім, збираючи урожай, отримують прибуток. Ну, мені, кажу, мені імпонує їхня оця працьовитість. Ну і буду вертатися додому. Друзі, ви знаєте, так? З вас лайк. Ну, можете не ставити. Можете підписатись, можете не підписуватись. Можете розказати друзям про канал, можете не розказувати. Кататися я від того не перестану. Друзі, заїхав я вже у Пижу, це по суті майже вдома. Ще якийсь кілометр два до хати. Ставте лайк. До речі, напишіть в коментах, чи подобаються вам такі планчики, як я робив по дорозі. Чи подобається вам такий формат? Чи подобається вам такий формат відео, який сьогодні був? Якщо так, будемо старатися працювати далі в такому ж напрямку. Щось вигадувати, підкидуйте свої ідеї. Будемо рости, вдосконалюватись по якості позаду бібіка. Аби не поліцає, бо буде мандат. Поки нема мандату, то вам було наворчили. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, коментіть під відео. Всім па-па!